Продовжуємо файний ранок. Програма, що допомагає вам прокидатися, кажуть, професія археолога оповита ореолом романтичності. Чи справді це так? Сьогодні з'ясуємо, адже у нас у гостях кандидат історичних наук, дійсний член наукового товариства імені Шевченка, український історик, археолог Богдан Строцень. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми насамперед хочемо вас привітати з вашим професійним святом. Ми з вами спілкувалися були вчора, і ви мені розказували, що день археолога – це не один день, а святкується, так. А святкується кілька днів, от, щоб добре відсвяткувати. Як ви святкували вчорашній день археолога? Ну, перше, вчорашній день археолога пройшов успішно. Якраз коли ви дзвонили, я був на розкопі. Класно. А користуючись нагодою, я хочу також долучитися до вітань і привітати своїх колег-археологів, які зараз в більшості в полі або в морі, підводна археологія, в розвідках, ну, дехто вже опрацьовує матеріали. І хочу привітати також моїх юних колег, студентів історичного факультету, які провели зі мною більше місяця в експедиції, які причетні до наукових відкриттів і пізнали, найголовніше, пізнали романтику. І коли одна з груп їхала вже додому і каже: «Ой, так шкода, що їдемо», я кажу: «А може, хто хоче ще? Підніміть руки». Половина підняла руки, а друга половина каже: «А ви знаєте, ми просто зайняті, ми вже в нас інші плани. Так що, в першу чергу, археологія – це для багатьох романтика, а пізніше, як я кажу студентам, що це вірус не смертельний, але невиліковний. Тобто ти втягуєшся в цю справу, так, воно цікаво, воно стає дуже цікаве. Та розгадав одну загадку, тягнеться інша і так далі, і так далі. І коли ти вже бачиш те, що інші поруч не бачать, ну це стає супер цікаво. А коли ви зрозуміли, що хочете взяти і пов'язати своє життя із розкопками, і що вас спонукало до цього? Я вам скажу, це було рівно 46 років тому, якраз в цей день, 15 серпня. У нас тривали другий день розкопки в селі, в моєму рідному селі Чернилеві Руському. І розкопки проводив тоді Ігор Петрович Герета. Я пішов разом з своїми друзями подивитися і так залишився до мені. Класно. Ми трошки поговорили про переваги, так, про плюси цієї професії. Які є ще недоліки? Що важкого? Знаєте, кожна робота має і плюси, і мінуси. Завжди є щось важче. Ну, наприклад, погода, як сьогодні, живеш на меті. А ще коли затягає на кілька днів, пам'ятаю, 90-ті роки, друга половина 90-х років, це якраз курс був колишнього нашого губернатора Степана Барни, правда, він промокав в Чернилеві, а ми на Бережанщині в лісах, в наметах жили 4 дні проливний дощ. Навіть тоді студенти склали пісню «Під бережанським світливим небом». Що в Саранчуківських хуторах четвертий день ми промокаємо. Досі. Ну, розумієте? Не скаржилися, але, так? Ну, тоді було по-різному, але зараз я з ким не зустрічаюся, завжди кажуть: «А було класно». А пам'ятаєте, як там зварили макарони за рецептом каші? І вийшло? Смачні були? Ну, як вам сказати, критикувати кухню було категорично заборонено, бо кожен по черзі був на кухні. А два хлопці прийшло на кухню, і один хотів варити кашу, другий – макарони. Зрештою, в результаті дискусії досягли компромісу – зварити макарони за рецептом каші. Пане Богдане, наскільки археологу обов'язково мати професійну освіту? Ну, що я вам скажу? Чи ці знання можна отримати десь інде? Ну, я, в принципі, знаю людей, які непогано знають. Я перепрошую, у нас телефонний дзвінок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Представтеся і поставте своє запитання гостеві, напевно. Алло. Доброго ранку. Як вас звати? Представтеся. Владислав. Владислав, дуже приємно. У вас є питання до нашого гостя?
Чи на Буковелі їздять відпочивати? Чи на Буковелі? Чи так. На Буковелі їздити? Відпочивати? Ні, не їздити. Мені вистачає польового сезону. Відпочивати? Ні, не їжджу на Буковелі. Ось таке питання, знаєте, це нагадування про відпустку, що треба брати відпустку і їхати відпочивати. Дуже дякую, дякую вам за дзвінок. Ви знаєте, відпустка дійсно буває, але то не тоді, коли польовий сезон. Угу. Ну, я не лижник. Угу, угу. А скажіть, будь ласка, наскільки професія археолога винагороджується в Україні? Ну, як вам сказати, в принципі, та як будь-яка наукова праця, ну, ми живемо в Україні. Ми живемо в Україні і залежно від можливостей суспільства винагороджується і праця археологів. А чи знаєте, можливо, закордонні, в яких умовах працюють археологи за кордоном? Чи вони набагато кращі, ніж в Україні? Ну, скажу вам так, найважливіше в археології – це є особистий досвід. І то, що археолог може побачити, зрозуміти, оце найважливіше. Це вони мають, так, вони мають трохи, вони мають краще технічне забезпечення і все, що різниця. Скажімо, я колись мав проєкт з працівником Німецького інституту археології, то вона отримала таку саму зарплату, як і я, тільки я в гривнях, вона в євро. Ну, але це в Берліні, і коли я пройшовся по магазинах, то подивився, що їй на ті всі речі приходить... Вистачало так, як і вам? Ну, може не так, але витрачати значно більше, ніж я витрачаю тут. А в скількох археологічних експедиціях ви брали участь? І розкажіть про от свою найбільшу, найяскравішу знахідку, якою ви пишаєтеся до цих пір? В експедиціях, ну, важко сказати. Ну, бо приблизно, ну, в межах. В межах, так, десь близько 40. 40. Бо бували по кілька на рік, там бували роки, що не був в експедиціях. Ну, близько 40 експедицій. Ну, це багато, це немало. Це немало, рік, приблизно один рік на експедиції. Ну, взяти до уваги, що багато часу так. Так, а ви знаєте, знахідка. Важко сказати, тому що в археології сенсація йде яким... З кожною знахідкою. Може бути, що сьогодні знахідка є така рядова, не цікава, а пізніше, коли назбиралося більше тих знахідок, і вони дають відповідні висновки. Ну, але досить цікаве відкриття цього року. Ми працювали на бастіонах з Баразького замку. Південний і східний бастіони ми там досліджували разом з студентами-істориками нашого університету. І ми з'ясували, як були перебудовані вежі в бастіон. Це не просто були засипані землею, а частково були залишені проходи і для можливості використання як вежі, а частково як бастіон. Це було напіввежа, напівбастіон. Це, я вважаю, що це відкриття. Як ваші друзі, рідні, зокрема, так, дружина ставиться до ваших експедицій, коли вас дуже довго вдома немає? Чи з розумінням? Значить, моя дружина вчилася там, де і я. Ага. Ми познайомилися в інституті. Ми разом дуже багато були в експедиціях, вона ну, з розумінням. А от мого, аналогічна ситуація у мого товариша з Рівного, Богдана Прищепи, і коли їх син вибирав професію, то пані Олена пожартувала, каже, ну, двох археологів в хаті я вже не витримую. Цікаво, цікаво. В Україні і не тільки є таке поняття, є таке явище «чорна археологія». Наскільки це явище поширене в нашому регіоні? Мій товариш Олексій Корлін-Пілотровський казав, якщо є чорний археолог, то Чикатило – чорний хірург. Це є археолог, а є грабіжник. Угу. Вони, ну, якщо говорити, ну, вони там знайшли знахідку, забрали собі, хоча по закону це державна власність, це крадіжка. Але це можна оцінити в грошах і так далі, але є речі, які в грошах неможливо оцінити. Вони нищать
інформацію, яка є в єдиному екземплярі, інформацію про давню історію України, Європи, світу. Оце найгірше. Вони не розуміють того, що вони роблять. Вони не розуміють, що вони витягнули річ з того місця, де вона була, поряд з іншими речами, на які вони не звернули увагу. І вони кажуть, от я знайшов там то, дивись, що я знайшов. А скільки ти втратив, вони навіть не розуміють. І тому ставлення, особливо у цій частині, є в мене негативне. Мені ще дуже цікаво, насправді, наскільки так потрібні фахівці археології зараз в Україні, в сучасній Україні? Я вам скажу, у нас зараз 4 діючих археологи в області, з них 3. З них 2 вже пенсіонери, ще один через 3 тижні буде пенсіонером. Так що, я говорю на прикладі області, дуже потрібні археологи. І я тішуся тим, що вже в Тернополі на історичному відкрита спеціальність, вже 2-й рік. Пробуємо готувати фахівців-археологів, але мало дати знання. Це треба, щоб та людина, яка прийшла вчитися, ще не розчарувалася, бо є такі етапи. Перший етап – романтичний, другий етап – коли стає вже важко і, можливо, навіть не цікаво, і третій етап – коли ти вже зрозумів вник, то тоді вже і романтика, і цікавість, все додається. Тобто, потрібно пройти ці етапи? Потрібно пройти, і саме на другому етапі багато відпадає. Я говорю не про тих студентів, які тільки другий рік вчаться, вони ще добираються до другого етапу, а про своїх однокурсників, однокашників, які на другому не пройшли другого етапу. Я ще хочу повернутися до чорної археології. Там переважно ці люди, які займаються, чорні археологи, так, вони це роблять спеціально. А ось якщо прості люди знайшли в себе на городі якусь річ, яка нагадує їм минулу епоху, то що вони повинні робити з цим предметом? Ви знаєте, таких випадків немало є. Буквально тиждень тому ми в Нишківцях Шумського району розкопали поховання 12-13 століття. Як то було? Копали, розширювали вхід до підвалу на подвір'ї, натрапили на череп. Зателефонували в Тернопільський обласний центр наукових досліджень пам'яток культурної спадщини, керує Ягодинська Марина Олександрівна. Нас зібралося 3, по дорозі ще з Кременця Сергія Синюка підібрали, який підказав їм, куди звертатися. І ми розчистили, дослідили поховання 12-13 століття, що якраз відповідає літописному Шумському. Це звертатися до того центру, до найближчого музею, а там далі вже приїжджають, знахідки трапляються, приїжджають, досліджують, з'ясовують, що... і вона не втрачає цінності, тільки з таким вони могли перезахоронити на цвинтарі, викинути просто, нікому не сказати, а інформація би втратилася. Ми вам дуже дякуємо, що завітали на студію «Файного ранку», дякуємо, що розповіли про свою яскраву професію так археолога. Я хочу нагадати, у нас зараз в гостях Богдан Строцень, кандидат історичних наук, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка, український історик-археолог. Дякуємо. Дякую. І бажаємо вам сьогодні класного святкування і хорошого дня, і гідних розкопок і цікавих. Так, дякую, і з вами було дуже цікаво. Нам дякую. Також. Дякую.